Картини Надії Пінчук розміщені в цій частині залу. Викрадена картина «Човники» на Інгулі висіла на цьому місці. Тепер тут залишився лише пустий гачок. Картина була частиною експозиції «Золотисті промені літа». У виставці беруть участь 4 миколаївські художники. Зникнення адміністратор залу побачила вчора о 6-й вечора і зателефонувала мисткині. Вчора я тут працювала в майстерні, подзвонила адміністратор виставкової зали Вікторія Павлінська і сказала, що ось закінчився робочий день. Вона оглянула зал і експозицію, побачила, що немає картини. А з утра вона її зранку бачила, в 11-й зранку бачила. Прийшла Вікторія розгублена, майже зі сльозами на очах, бо такого ще не було на її пам'яті. Скільки вона працює, 4 роки вона працює. Прийшлося так, визвати поліцію, що робити, треба зафіксувати, це ж факт. Слідчим відділенням Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 285 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до позбавлення волі до 3 років. Наразі встановлюються всі обставини події та особи, причетні до вчинення злочину. Так виглядає етюд «Човники» на Інгулі. Розміри 33x37 сантиметрів. І директор залу Сергій Бойчук, і сама художниця вважають, що розміри і відсутність на ній рами сприяли крадіжці. Так і є, бо проникнути незамітно, легко і кудись, може в портфель, може ще кудись. Ну, каже Вікторія, що з пакетами, з такими великими чи сумками, ну з пакетами до зали не пускають. Художниця оцінила вартість картини 200 умовних одиниць. Але ця робота, каже, не для продажу. Це був етюд, але ж етюди – це така робота, коли треба повністю зібратися фізично, і морально, і емоціонально, прийти на місце, яке ти вибрав, відчути це місце. І швидко, тому що це етюд, швидко за 2 години створити цей настрій, це світове відображення на етюді, ці емоції свої. Я її написала у вересні 2017 року. І Надія Пінчук, і її друзі закликають не купувати картину «Човники» на Інгулі, якщо її пропонуватимуть, а повідомити авторці. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.